Військові оперативно нищать переправи, аби призупинити рух росіян. І з'явилися супутникові знімки. Вони зафіксували вантажне судно під російським прапором, яке підозрюють в транспортуванні балістичних ракет з Ірану до Росії. Про це пише Sky News. Хронологія була такою. Судно «Put Olya-3» було в іранському порту Мірабат 29 серпня йшло через Каспійське море, а 4 вересня воно пришвартувалось в російському порту. Саме тоді повідомляли, що прибули іранські ракети до Росії. Ймовірно, там і було 225 балістичних ракет малої дальності. Мова про Фатх-360, вони діють на відстані 120 кілометрів. І, ймовірно, про Абабіл, які діють з дальністю 80 кілометрів. Видання пише, що українське джерело повідомляло, що після прибуття до Росії балістичні ракети завантажили у великий вантажний поїзд. Куди вони потім були перевезені, точно невідомо, але є припущення, що на військовий полігон Ашулук, розташований в Астраханській області.